"Народний фронт" закликає усіх кандидатів в президенти схаменутися, щоб у передвиборчому запалі, б'ючи по конкурентах, не знищили країну. З президентських виборів держава має вийти сильнішою, а не слабшою. Якщо хтось забув, то нагадає, що ворог ще на нашій землі. Щодня маємо нові і нові свідчення, що Кремль не відмовився від своїх планів. А ви тут чубитесь. Може, досить, панове кандидати в президенти? Ви явно загралися у своїй пісочниці. Хоч на мить відволічіться. Подумайте про державу і майбутнє нації. Лідер Народного фронту Арсеній Яценюк прийняв державницьке рішення не висуватися кандидатом у президенти, щоб консолідувати патріотичні сили та не допустити розбрату. І ми маємо моральне право вимагати такого підходу від вас всіх. Пам'ятайте про Україну. Концентрація російських військ на нашому кордоні залишається високою. Ворог чекає нашої дестабілізації тут, всередині країни. Суботні події в Києві і Черкасах добре показують, що в такій передвиборчій істерії дуже легко перейти межу закону. Те, що відбулося, не має нічого спільного ні з боротьбою з корупцією, ні з патріотизмом. Це порушення закону.